Святкування днів єврейської культури на Закарпатті розпочалось 8 червня у Виноградівській синагозі концертом камерного оркестру імені Фелікса Мендельсона, який існує 26 років і впродовж цього часу виступає у багатьох європейських країнах. З вітальним словом до присутніх звернувся Йожеф Бачкаї. Сьогоднішній захід є фантастичним початком серії заходів святкування днів єврейської культури на Закарпатті. Серед тих, хто доклав зусилля для організації концерту – Федерація угорських єврейських громад, програма безмежної культури, Берегівський фонд «Шалом», консульство Угорщини в місті Берего, Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці II та громадська організація «Прокультура Субкарпатіка». Здесь были классические, классическая музыка еврейских композиторов, были Бартока, были популярные мелодии. И мы старались сюда привести представителей высшего уровня. И убедили зрителей, слушателей этого концерта, что это так и получилось. У залі синагоги цього дня зібралося чимало прихильників камерної музики. У виконанні оркестру прозвучали відомі мелодії. Вдячні глядачі нагородили музикантів гучними оплесками та квітами. Отримали задоволення від концерту і самі ж виконавці. Так, я на концерті вже говорив, я на Закарпатті вперше. І це для мене великий сором. Нам потрібно частіше відвідувати закордонних угорців. Сьогодні я відчув, що наша музика дійшла до душі людей. Ми будемо намагатися наздоганяти втрачене за 2 десятиліття і обов'язково повернемось сюди. На завершення музиканти зіграли відому композицію «Скрипаль на даху». Я в захопленні. Молодці, що проводять такі свята, що організовують, що підтримують культуру, що підтримують національність. Це вдохновляє. Мені дуже сподобалося. Я люблю класичну музику, а в кінці особливо скрипач на криші – це класика, можна сказати. Мені дуже сподобалося.